Показники конструкторського бюро «Південне» за останні роки значно зросли. Підприємство активно розвивається. Рівень заробітної плати виріс майже у два рази. Також вражають цифри перерахованих грошей у бюджет. Про це сьогодні з обуренням говорять працівники славетного підприємства. Адже на фоні цієї статистики рішення Космічного агентства про звільнення генерального директора бюро Олександра Дегтярьова стало для колективу справжнім шоком. При цьому жодних пояснень у «Південному» не отримали. Наразі колектив підприємства збирає підписи, які направлять разом із проханням оскаржити це рішення, в тому числі і до президента. Протягом дня документ підписало більше половини працівників бюро, щонайменше 3 тисячі людей. Колектив «Карбоюжний» за всю свою історію не привикнув, щоб так з собою обращатися. Це произошло совершенно без всяких предварительных объяснений, чтобы руководство Космического агентства не встречалось ни в этом зале, ни вообще на предприятии. Об этом речи какой-то последовательной. То есть этого вопроса предыстории не было. Поэтому по инициативе трудового коллектива мы сегодня собрались здесь в первой половине дня. Это было очень быстро. Провели такой разговор откровенно с коллективом. Коллектив уже за свое негативное мнение по этой позиции, свое неприятие этой ситуации, и мы написали открытое письмо президенту.